А куди це ти йдеш, дитино? До лісу, бабусю. До лісу? А хіба лісовика чи русалки не боїшся? А чого їх боятися? Ось я читала книжечку про русалку, то вона зовсім не страшна. Книжечку? А ти хіба читати вмієш? Умію, а хіба що? Всі ж уміють. Дивна ти. І вбрана ти, як всі, і розмовляєш. А ось книжки читаєш. Хто тебе навчив? Ну, матуся, вона і мене, і братчика мого Михайлика навчила, і книжечки нам спроваджує. Батько хотів нас у школу віддати, та матуся у чужу школу віддавати не схотіла. Кажеш, мати навчила. А чия ж ти будеш? Я тебе ні біля церкви, ні на вигні між дівчатами не бачила. Я нещодавно з Звягеля приїхала. Я Косачідна, а звуть мене Лесею. Ось там із двору, знаєте, загаю. То ти панова донечка, а я й не знала, що з панною розмовляю. Ну як тут пізнати? І вбрана та й всі, і розмовляєш. Ну, може, інші по-чужому розмовляють, а нам чого рідної мови соромитися? Ми всі вдома лише по-своєму розмовляємо. І батенько, і матуся, і братчик, і родичі наші, і тітонька. Чого ж ти посмутніла, дитина? Була весела, як пташечка. Бо тітоньку на Сибір вивезли за те, що по-нашому розмовляла, що була українкою. Я її так любила. Бог милостивий, дитина, з Сибіру люди вертаються. А як тітоньку забрали, ти не боїшся вдягатися і розмовляти по-нашому? І, як кажеш, книжки читати. О ні за що в світі своєї мови не покину. Ось я читала книжку про відважного лицаря, то його вже з коня збили, списом до землі прибили, а він кричав: "Убий, не здамся!" О, бачу, ти розумна, дитино. Але такої до лісу не йди. Зараз весна, там таке твориться. Що там твориться? Розкажіть, бабусю. Ой, багато. У лісі живе лісовий, а з озера водяний виглядає, а разом з ним і донечка його, русалонька. Вона любить молодих рибалок в воду затягати, а до неї ходить перелесник. Його, як розізлиш, він може ураз хату запалити. Треба добре знати, які зілля з собою носити. А у вас є, бабусю, таке зілля? Та як же вам його не мати, як так близько до лісу живете? Дайте ж мені, бабусю, цього зілля, щоб я в лісі хоч русалочку, хоч мавочку побачила. Ой, що дитина з тобою поробиш, як так просиш? Ходи на це сюди. Спасибі, бабусенька, спасибі, рідна, я вже тепер не боюся.